OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Україна не буде змагатись з Росією за принципом м'ясорубка на м'ясорубку. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков і озвучив можливі сценарії завершення війни. Перший сценарій, за його словами, можна описати як чергова серія жестів доброї волі росіян, як було, коли вони тікали з Київщини, Чернігівщини та Сумщини та острова Зміїний. За такого розвитку події Україна спочатку вийде на кордон 24 лютого, а далі, ймовірно, почнуться переговори про статус окупованих районів Донбасу та Криму за сприяння партнерів України. Другий варіант – поступова боротьба та удари по найболючішим місцям рашистської армії за допомогою сучасних зброї до повного знищення окупантів. І третій сценарій – це парад суверенітетів в Росії та розпад країни після подій, які можуть цьому сприяти. За словами міністра, це найдовший сценарій, але ми точно побачимо його за нашого життя. Також він зауважив, що для формування гарантій безпеки Україні варто рухатись за принципом створення нових оборонних альянсів, не забуваючи, звичайно, про стратегічний курс на НАТО. Ми бачимо, що дякуючи Брекзиту, Велика Британія не пов'язана позиціями різних членів Євросоюзу. У нас фантастичні стосунки з країнами Балтії. Я аплодую нашим стосункам з Польщею, де ще недавно нам казали, що участь України в проєкті «Тримор'я» неможлива. Але зараз це стало реальністю, наголосив Резніков. А зараз в ефірі телеканалу «Еспрес» один з провідних американських військових експертів генерал-лейтенант Бен Ходжес, колишній командувач військ Сполучених Штатів у Європі. Будемо говорити про нову російську військову стратегію і наскільки ворогові стане сил. Слава Україні, пане генерале! Радий вас бачити в студії телеканалу «Еспресо». Ну, ключове питання, як, на вашу думку, зараз буде розгортатися ситуація після того, як ворог взяв Лисичанськ? Путін і Шойгу провели нараду, так і вони зрозуміли, що темп їхніх наступальних операцій вперся у стіну мужності наших військових. Але це означає, що ворог буде перегруповуватись. Російські сили зараз хизуються своїми локальними успіхами, продовжуючи вбивати українських військових та цивільне населення. Але переконаний, зараз російські війська особливо виснажені. У них не залишається нічого, окрім як завдавати артилерійських ударів по містах та селах. Ситуація з логістикою та людськими ресурсами РФ тільки погіршується. З іншого боку, ситуація для України з огляду логістики та постачання нових видів озброєння щотижня покращується. Якщо казати про кількість українських військових, то їх цілком достатньо. Бракує лише спеціально підготовлених армійців. Тому і українські, і російські війська проходять зараз вольове та логістичне випробування. І гадаю, впродовж наступних 3 тижнів відбудеться переломний момент та зміна ситуації на полі бою на користь України. Артилерія, логістика і ракети. Ми дуже сподіваємось, що ближчим часом нам вдасться встановити артилерійський паритет, але з другого боку ми розуміємо, що ворог зараз застосовує найгірші радянські практики, зокрема так званого вогневого валу, так, коли вони просто починають винищувати кожен квадратний метр землі, на яку вони наступають. Це підтверджує моє твердження про те, на що зараз здатні російські війська. Їм бракує сил для здійснення якогось потужного прориву. Військово-морські сили РФ тремтять перед українськими протикорабельними ракетами. Над небом України літає дедалі менше російської авіації, адже вони почали запускати ракети з території Росії або Білорусі. А після того, як Росія евакуювала своїх військових з території острова Зміїний, всім стало зрозуміло. Якщо Росія не володіє переважною вогневою перевагою, то українські війська здобувають перемогу у 100 випадках зі 100. Вочевидь, зараз найважливіше продовжувати руйнувати та знешкоджувати російську артилерію і російські ракети. Бачимо, що цьому особливо сприяє дедалі більша поставка на територію України артилерії та реактивних систем залпового вогню із Заходу.
На жаль, техніка почала надходити дещо запізно. І все ж процес запущено, а ситуація для України, на відміну від Росії, покращується з кожним тижнем. Ми розуміємо, що Сполучені Штати і Західна Європа нам допомагають з важкою зброєю, з важкою артилерією, зокрема. Але ми розуміємо, що тут йдеться не лише про якість, але йдеться насамперед про кількість. Так, і ми розуміємо, що темп цього постачання важкого артилерійського озброєння є недостатньо високим. Що би ми мали робити, щоб важкі артилерійські системи в стилі «Хаймарс», там системи реактивного залпового вогню і так далі, приходили у більшій кількості і якнайшвидше? Близько 40 країн здійснюють поставку важкого озброєння, техніки та амуніції. Підкреслюю, що вони передають Україні своє власне озброєння. Як на мене, намагання пришвидшити поточний процес доставки не будуть ефективними. Ведеться багато розмов, яких не повинно бути. Генеральному штабу Збройних сил України чудово вдається приховувати інформацію про свої потужності, про стан озброєння та боєприпасів. Адже ніхто не хоче, щоб росіяни володіли чіткою інформацією щодо того, чим конкретно володіє Україна в даний момент. Не можу сказати, що той факт, що багато українців продовжує закликати до прискорення постачання озброєння, якимось чином цьому допомагає. Уряди США, Німеччини, Великої Британії, Франції, Польщі, Норвегії, Чехії та інших країн активно передають Україні власне обладнання. Тому варто зосередитись на використанні того, чим ми вже допомагаємо. Сподіваюся, українці в міру можливостей виготовляють власне озброєння, а також всередині країни формується певна система військових навчань з метою збільшення кількості спеціально підготовлених військових. Маю надію, що Україна розвиває власну мережу розповсюдження, адже це дуже впливає на швидкість поставок. Йдеться про перевезення техніки залізничним та вантажним транспортом із Польщі до пунктів призначення. Чесно кажучи, те, що люди продовжують говорити про прискорення поставок, певним чином нівелює зусилля, спрямовані на це. Я усвідомлюю це прагнення. У мене є близькі друзі, які зараз знаходяться на полі бою, які отримали поранення, або ж їхніх друзів чи членів сім'ї було поранено. Тому я, як ніхто, щиро хочу побачити перемогу України якомога швидше. Але постійні повторювання «швидше, швидше» не допоможуть. Наші дії просякнуті засвоєними уроками. Ми спрямовуємо свої зусилля на те, щоб Україна якомога ефективніше мала змогу застосовувати новітню техніку на полі бою. Саме цим займається Генеральний штаб. Зосередитись потрібно на тому, щоб в очікуванні нових поставок якнайкраще скористатися з того, що вже є в наявності. Ймовірно, що понад 50% обіцяного озброєння ще не надійшло, адже слід врахувати час на навчання, транспортування і тому подібне. Це свідчить про те, що ситуація для України щотижня буде лише покращуватись. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.